Ну що ж, друзі, ви зараз дивитеся на екскізний проект Національного військового кладовища Меморіального військового кладовища. При е проєктуванні НВМК було враховано закордонний досвід, зокрема відомок Арлінгтонського національного кладовища у США. Відтак, на земельній ділянці у понад 260 гектарів, будуть розміщені військове кладовище, церемоніальна площа, будинок трауру. Крематорій, музейно-виставковий комплекс та інша необхідна інфраструктура. Тепер, як ви бачили фотографію, відстань між могилами півтора метра. І ви собі представляєте, скільки ця влада може угробити військових, щоб запхати на цю ділянку? 260 гектарів. Це вам не 1000 людей, це вам не 500 людей. Це просто до хрена. І як ви думаєте, чому вже готують е, такі екскізні проекти національних військових меморіальних кладовищ? Що вони тим хочуть сказати? Я маю в виду, що хоче тим сказати наша влада. М? Напишіть в коментарях. Якщо ви з чимось не згодні, напишіть в коментарях, з чим не згодні, напишіть е, для чого оце все.